Вітаю вас на каналі. Сьогодні вийшов знову високогір'я на пошуки білих грибів. Знаходжуся зараз в молодесенькому грабчаку. Можете бачити такі корчики. Буду шукати білі гриби. Перед початком перегляду хочу побажати вам всім міцного здоров'я, любові, удачі, щастя. І хай вам завжди по житті щастить. А тим часом в мене вже зустрілася перша пара з білими грибочками. Ось погляньте, трошки поїжений грибок більший, молоденький ще, досить хороший. Опа. Так, закриваємо грибницю і погляньте. Хоч поїжений трошки, але гриби дуже гарні, загорівши на сонці. Супер, початок є. Будемо йти далі. Попрошу вас поставити гарне дуже вподобання, напишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Бажаю вам приємного перегляду. Відійшов я не так далеко від попереднього місця, де знайшов я був білі грибочки. Дивіться, які гарні тут могутні буки стоять. І тут, можете бачити, зустрілася така стара повалена береза. Як ви думаєте, на цій березі виросли ще одна пара білих грибів. Просто неймовірно. Як так? В самому дереві, просто в корі старої берези виросли білі грибочки. Ну я ще такого не бачив. Ці гриби однозначно заслуговують вподобання. Погляньте, як вони тут ростуть. Гриби поїжені сильно. Ось навіть все ніжки брати не буду цього гриба. То так само. Адже там просто немає що взяти. Так, акуратно все прикриємо. Ось, навіть не видно. І два такі грибочки. Ви можете бачити, шапочки в них гарні. Трошки поїжджені, але твердесенькі. Гриби взагалі не червиві. Супер. Ось за такими грибами варто їхати, щоб не були поїджені слимаками і жуками. Добре, друзі, буду йти далі збирати. Будуть гриби, буду продовжувати відео. Так, відійшов я щойно ще тільки декілька кроків. Як на мене, чекають знов грибочки білі. Погляньте, який чудовий перший білий грибочок. Супер. Такий молодесенький, такий красивий. Просто бомба. Опа. Погляньте. Взагалі не поїжений. Просто казка, а не гриб. Супер. Йдемо далі. Покажу вам наступного грибочка. Яка тут красота. Природа просто неймовірна. Захоплює. Так, дуже гарна тут місцевість. Ось такі листочки. Все встелено земля. Гриби сильно маскуються, важко їх знайти. Подивіться, покажу вам. Повалене дерево велике лежить. Біля того дерева заховався ось такий гарний. Дуже навіть гарний білий гриб. Тільки погляньте. Це я розумію. Грибочок. Такою ніжкою грубою. Ух, сила. Не гриб, а казка. Гляньте тільки. Це я розумію. Супер гриб. З такою ніжкою, як бомба. Ось за такими грибами вартує їхати в такі ліси. Походити не одну годину, аби знайти таке задоволення. Просто супер. Не передати своїх емоцій, своєї радості вам. Просто переповнює. Ось ще два таких дуже гарні гриби до колекції.
Класно. Іду далі шукати. Ну що ж, прийшов я не так і далеко знов. Як на мене чекає черговий гарний білий грибочок. Ось гляньте, як росте. Гарно виліже з-під листя. Біля нього тут росте сироїшко. Ось, подивіться. Дивіться. Грубенький такий гриб. То, що їй потрібно. Так, закриваємо грибницю. Ось, який це гарний білий грибочок. Не передати словами мою радість. Супер. Ще один гриб до колекції. Можна йти тепер шукати пару його. Перейшов я ось такий гарний ліс. І в мене вже є перша знахідка. Ось подивіться, як два синяки росте. Дуже гарні гриби, смачні вони, приготовані. Хто збирав, той зі мною погодиться. Ось подивіться, які грибочки. Можете бачити, який жук лізав, гриз їх. Дуже полюбляють жуки цих грибів. Ось які два гриба. Правда, тут можете бачити, як він повністю виїв ніжку йому вже, нічого не залишивши. Нічого не страшно. Шапочку ще можна цілком взяти. Ой, збираю зараз, ходжу в таких корчиках буку. Сподіваюся, порадують мене також білі гриби. Добре, буду йти і далі шукати. Вже був тільки що зібрався йти, я помалу додому спускаюся з гір, як в мені зустрілася чергова полянка білих грибочків. Погляньте, як ростуть. Просто в пеньку всередині виросли білі гриби. Просто не віриться. Ось можете бачити, вже слимак до них помаленьку підлізає, хоче їх покуштувати. Просто неймовірно, як так гриби ростуть. Сьогодні взагалі вони мене дивували. То одні росли на великому стовбурі берези. Тут же теж в пеньку старого дерева повиростали. Просто казка. Опа. Погляньте, який перший грибочок. Опа. І другий який. Супер. Ще два таких грибочки в колекції. Просто бомба. Навіть не віриться, що вдалося ще так назбирати гарно. Так, відкладу в сторону. Подивлюся, чи нічого більше ніде немає. Дуже гарна тут місцевість. Перспективна на гриби. Але перейшовся тут, не бачив ніде грибів. Ще зашвидко, скоро будуть. Добре, друзі, буду наразі з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, хто дивився відео до кінця. До нових зустрічей. Бувайте!